знаете, у нас сегодня не просто поедание пирогов, а соревнования. Поэтому предлагаю начать именно с него. Наши дорогие судьи начнут пробовать прекрасное произведение искусства, приготовленное нашими профессиональными поварами. Давайте пройдем на кухню, как бы, и там... Постав назад. А коментарі будуть від суддів? Ну не на камеру. Коли все звело. Не на камеру, Ігор. Судді, як би вони не оцінювали, але кількість суддів дійсно була дуже гарна для того, щоб оцінки не збігалися, і ми чітко могли виявити, хто переможець, а хто якби посідає почесні призові місця. Да. От. Але всі ви переможці насправді, тому що ви зробили те, чого на що багато з нас не дуже якби спромагається. Да? І це вже велика перемога для кожного з вас. І дякуємо за ваші старання реально. Це круто. Так, виходить, так, Андрій займає перше місце, кого 17, я пам'ятаю, було у Сережа, і 15 у Колі. Ребята, друге і третє місце займає. І вас сьогодні, хоч і не особисто, але вітає сам Гордон Рамсі і призи від нього вам. Це за перше місце, от, і от такі от книги з рецептами за друге і третє місце. Вітаємо вас! Що, ребята, угощайтесь так, да? Да! Да! Ура! Отлично, телефон. Так, все, там не багато. Бомба.